Щороку 19 грудня українці святкують День Миколая. Колись на це свято варили пиво, запрошували гостей, веселилися і гуляли. Нині традиція броварства не збереглася, але масштабні гуляння українцям до душі і сьогодні. Цього року у Києві на Контрактовій площі гості каталися на колесі огляду, куштували святкові смаколики та зігрівалися напоями і танцями. Головною тематикою містечка на Подолі стала творчість Марії Примаченко, яка відома усьому світу своїми картинами фантастичних звірів. Організатори новорічного дива обрали таку тематику на честь 110-го дня народження української художниці. Нагадаємо, що народилася вона 12 січня 1909 року. Образами її картин прикрасили усю площу і навіть святкову ялинку. Що подобається, як прикрасили взагалі? Мабуть, це перший рік, коли прям так. Ну, дуже гарно. Феєрично. Так, спочатку було взагалі незрозуміло, бо це як живопис такий, що там все незрозуміло намальовано спочатку, але потім дуже цікаво. Я знаю, що навіть дизайнери, навіть інших країн використовують цих звірів у своїх роботах, там у дизайні одягу і таке інше. Окрім казкових звірів, гості свята могли побачити справжнього святого Миколая. За віруванням, слухняним діткам та дорослим він приносить печиво, яке так і називається – миколайчики. А от пустунам дарує різочки, аби у наступному році вони були смиренними. Що ви отримали цього року? Шоколад, звісно. Смачний. Звісно. А ви що отримали? Також велику мілку. А ви що отримали? Нічого. Нічого? Доброго ранку. Я, в принципі, бажав виспитись. Здійснилось? Ні. Мені здається, я просто не на ту подушку ліг. Нам було золотище. Різочки цього року нікому не дісталися. Поводили себе дуже добре. Старалися. Раніше в Україні не було ніякого Діда Мороза, тож малеча з нетерпінням чекала на подарунки саме від Миколая. Ми завітали до резиденції святого Миколая і дізналися, які побажання він цього року отримав. Здравствуйте, вітаю. Заходіть, будь ласка. Добрий вечір. Вітаю, святий Миколая. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що дітки бажають цього року? Іграшки лол і песики. А дорослі що бажають? Миру. Різочку цього року ніхто не отримував. Усі чемні, усі гарно себе поводили. Батькам деколи кажуть, щоб теж більше їх вчили, та й так. Батьки різочки отримують. Так. А що треба, щоб отримати подарунок? Віршики, пісеньки тут деколи танцюють, показують там. Хлопчики приходили, прийоми показували різні там бойові. Так. Налякали вас? Ні. Взагалі дуже цікаво було. Можна тоді мені теж наостанок якийсь вірчик розказати? Щастя дай кожній дитині і мирного неба усій Україні. Дуже гарний вірчик, порадували мене. Дякую. Якщо ось є для вас, підходьте, будь ласка. Подарунок. Подарунок, я люблю. Дякую, півник, який гарний. Велике вам дякую. Я вам також бажаю гарного свята і гарних подарунків. Наостанок Миколай сказав, що усі найщиріші мрії кожного обов'язково здійсняться. Головне – вірити у диво. Кого збудеться? Тримай. Розаліна Богданович, Лілія Лісова для «Укрінформ».